Отже, пане Віталію, чому ж на болотах такий взагалі ви і таку увагу спричинила ця бавовна у Макіївці? Адже це не вперше ми вражаємо пункт дислокації ворога на окупованій території. Ну, однією з причин того, що такий вой у них на болотах йде, можна назвати те, що дуже великі втрати із-за одного удару. І найголовніший момент це те, що ці втрати вони є саме з одного міста. Здається, це Самара. І коли одночасно приходить купа оцих сповіщень про те, що вони загибли і що їх вбили. Ну і саме це спричинило такий резонанс. І це, ви розумієте, це не якісь там мобіки з якихось там сел, з якихось там маленьких містечок Росії, де там один на село загинув. А тут одразу 400 або 600 одразу за один вечір. Ну і саме тому у них такий резонанс. Так, чи вдасться їм взагалі приховати масштаби того, що сталося? Наразі, якщо я не помиляюся, вони починали з 63, зараз 89 загиблих називають. Це взагалі з чим може бути пов'язано? З тим, що просто там вони не можуть взагалі в фізичному сенсі докупи все зібрати? Чи вони зараз розгублені, просто не знають, що робити далі, як повідомляти про це все? Знаєте, я завжди помічаю в російській пропаганді дуже головну тезу. Чим менше вони говорять про загиблих, тим більше загиблих у них є. Якщо вони говорять 89, то там, я думаю, десь 600 і є. Бо вони, знаєте, так майже одночасно почали казати, ні, немає там 600, вони були розгублені. Поначалу їхні пропагандисти взагалі не знали, що казати. А так, да, вони будуть намагатися всіма своїми тоталітарними засобами намагатися це все заховати будь-яку інформацію. Але саме цей випадок у них зчинив такий резонанс дуже великий, що, ну, що вони там самі просто розгублені і в шоці. Я, користуючись, ну, своїми обов'язками, придивлявся їхні шоу останніх днів, читав їхню блогосферу, да вони просто в шоці. Там вже говориться про те, що треба там всі, хто залишився в живих, їм треба рот закрити, бо ті, хто... Чому вони намагалися всіх ті, хто залишився в живих, пустіть в розход, як то кажуть? Для того, щоб вони не сказали і ніде не обмовилися, що там загиблих не 89, а ще близько 600. Саме тому вони свідків намагалися прибрати. Типова практика тоталітарної Росії. Прибери свідків для того, щоб вони не заважали Так, втрачаємо зв'язок ми зараз із нашим гостем. Пане Віталію, чи мене чути? Скажіть, будь ласка. Дуже гарно. Так. Дуже гарно чути. Ага, так, все добре, бо трошечки зв'язок підводить. Ну, звичайно, що ми в таких зараз умовах всі живемо і в такий час, що таке буває. А так, до речі, знаєте, дуже багато говорилося про причини і наслідки цієї події. Зокрема, я так з того, що я бачила, що, по-перше, там нібито у Макіївці окуповані, яка дуже близько до Донецька знаходиться, нібито всі найкращі місця, яких можна було оселитися, розібрали вагнерівці з кадировцями, цих мобілізованих просто напхали пачками просто туди, де було. А потім була ще версія, що нібито вони користувалися телефонами, що було заборонено, через це їх там засікли і накрили. Британська розвідка взагалі каже зараз тут про непрофесіоналізм російських військових, які в одному місці зібрали купу мобілізованих і боєкомплект, і техніку. А ваші які думки стосовно цього всього? Мої думки це такі, що де б не розселялися російські окупанти, їх завжди помічають громадяни України, які залишаються вірними Україні. Моя думка така, що абсолютно вірно, що всі найкращі місця, самі безпечні, розібрали. Ну, взагалі, ви знаєте, російська армія, вона ділиться на кілька сортів. Як то кажуть, перший сорт – це кадирівці і там вагнерівці. Другий сорт – це, так би мовити, російські контрактники, звичайні вооружені сили Російської Федерації. Третій сорт це мобілізовані російської армії. І четвертий сорт, найнижча ланка цієї еволюції, як то кажуть, це мобілізовані з тимчасово окупованих українських територій. Ну і, власне кажучи, і кадирівці, і вагнерівці, і всі інші,
російські контрактники. Всі порозбирали найкращі місця, а для російських мобілізованих залишилося, ну, дай на тобі Боже, що нам не гоже. Ну і це поєдналося в те, що місцеві побачили, де стоять росіяни. Це позначилося і одночасно те, що російські командири всіх загнали в одну точку, за що ми їм безперечно дякуємо, як його. Ну і це всі, ці всі фактори, вони призвели до того, що 600 людей в Самару поїхали в мішках. Так, і по частинах, ну тут можемо лише сказати російському керівництву, хай не зупиняються і надалі, ось так от кучненько, побільше розселяють їх і боєкомплект, щоб особливо близько зберігався поруч, також це буде їм не зайвий. Загалом, про ситуацію, яка там зараз є на нашому Східному фронті, ми бачимо, що попри всі обіцянки, будь-який спосіб, попри всі зусилля того ж Пригожина взяти Бахмут, наприклад, у них нічого не вдається. Наші хлопці дійсно роблять зараз дива і тримають оборону. Натомість, що ми можемо сказати про ситуацію там? Ми бачимо, що вже Пригожин з Суровікіним почали дружити проти Шойгу. У них вже там якісь міжвидові розбірки розпочинаються. Що взагалі можна сказати у військовому сенсі про ситуацію на фронті і про оці політичні моменти, які, вочевидь, я так розумію, теж впливають на події, які відбуваються? В військовому сенсі можна сказати головне, що українська армія тримає фронт, і ми перемолюємо кожен день, там кожну годину чергові російські сили. І я думаю, що їм оця битва під Бахмутом росіянам дається вже в досить значні людські матеріальні ресурси. Скільки вони там спочатку літа вже намагаються і говорять те, що вони Бахмут ось візьмуть. Я читаю там про роду своєї діяльності, читаю їхні постійно пабліки. Вони постійно заявляють, що вони йдуть в наступ. Ну, скільки там вони йдуть в наступ? Вже шостий місяць під Бахмутом вони йдуть в наступ. Ну, як то кажуть, хай йдуть і далі. А що стосується міжвидових їхніх розбірок? Ну, ви знаєте, це теж типово для російської історії. Я воюють з іншими баштами Кремля. Так, це... Да. Є такий момент. Да. Так, пане Віталію, трошки був з проблеми зі зв'язком, але вже все відлипло. Але ви, мабуть, почули вже мої слова після того, які ви сказали. Ну, слухайте, ви ж, я так розумію, все ж таки з Донецька, так? Чи з того регіону? Так, так, абсолютно вірно. Я земляки. Земляки ми з вами, так. Ну, це так, якщо говорити відверто. А скажіть, будь ласка, чесно, хочете зайти в Донецьк якнайшвидше? Чи на танку заїхати? Чи як ви собі це уявляєте? Дуже хочу заїхати на танку, і перше, що я зроблю, це металевий трос на площі Леніна до Леніна прив'яжу, і ми його Леніна знімемо. Це буде такий маленький символічний крок. Так, а як на цей крок можуть відреагувати наші з вами земляки? Ну, вже майже так 9 років цієї окупації, 9 років промивання мізків. Ну, і люди там, до речі, є різні, давайте теж відверто говорити. І їм весь час розповідають про те, що дамбять Донбас. Отже, які там зараз настрої можуть бути? Чи багато там колаборантів? І чи багато людей дійсно можуть чекати прихід Збройних сил? Дивіться, багато людей чекають прихід Збройних сил України, і реагувати треба лише на тих людей, на думку тих людей, які залишаються вірними Україні. А ті, які вірні Україні, вони однозначно будуть за те, щоб знести площу, за те, щоб знести Леніна з площі Леніна. А ті, хто підтримує Росію, хай вони їдуть в Росію, хай вони їдуть в Томск, хай вони їдуть в інші свої засранські. І на їхню думку ми не будемо реагувати. Так, те, що 8 років чи 9 років російська пропаганда там утюжить місцеве населення. Ну, ви знаєте, в глобальному сенсі воно мало про що говорить, тому що, ну, всі, хто ненавидять там Україну, їм однозначно прийдеться їхати з Донецька. Бо в Донецьку, ну, це буде абсолютно по-іншому проходить перехід до мирного життя, ніж це, наприклад, було в інших містах, які були менш окупованими. І там будуть наші силові органи більше працювати, і там буде трошки вже все ж таки по-іншому. Так, мені б хотілося б насправді, щоб в окупованому Донецьку більше підтримували Україну, але ви знаєте, я завжди на це питання відповідаю такими словами. В окупованому Донецьку чи на окупованій Донеччині Україну чекають значно більше людей, ніж ми думаємо, але значно менше, ніж мені б, наприклад, хотілося б. Бо мені б хотілося б, там, щоб 100%, але ми розуміємо, що це буде неправда. Але, між тим іншим, я хочу нагадати, хочу сказати, що я постійно, через день або кожен день я спілкуюся з людьми з окупованих територій.
історій. І вони мені в один голос говорять, що зараз дуже великий у них відбувається переворот в осмисленні України і взагалі Збройних сил України. Якщо багато людей раніше притримувалися точки зору про те, що ну нам яка різниця, да, то зараз у це, як то кажуть, ну болото ми його називаємо, да, вони все прекрасно бачать, вони все бачать, і коли стріляє Україна, і що Україна стріляє, хай навіть західними, хай, як вони говорять, хай навіть западними ракетами, але Україна стріляє точно в ціль. І як вони бачать, як стріляє Росія, коли просто розвернули, гахнули в той напрям. І ще дуже чітко місцеві бачать, як стріляє Росія. Росія відвезла, наприклад, в тиловий якийсь район Донецька свої там гради, стрільнула, потім в Донецьк через пару секунд прилітає. І ви розумієте, від місцевих це неможливо заховати. Вони точно чують, звідки йдуть виходи і коли по центру бувають приходи. І це точно не ЗСУ. І коли вони це чують, це діє насправді краще, ніж будь-яка наша українська пропаганда. І ви знаєте, якби російська пропаганда не розказувала, що то обстріляли там погані українці, але місцеві все чують, і місцеві все дуже добре знають і розуміють. І тому, ви знаєте, ми самі здивуємося, коли ми заїдемо в Донецьк, скільки людей нас там чекає і дочекається. Бо коли прийде Україна, це елементарно, це практично одразу зникне комендантська година, в магазинах з'являться гарні продукти, це зразу покращиться зв'язок інтернет, це телефонний зв'язок покращиться, це однозначно прийде залізничний зв'язок майже одразу. Ну, з аеропортом там трошки інша ситуація, але цей скачок якості життя, він буде однозначно одразу помічений. І ви знаєте, особливо цю різницю помітять молодь, яка практично 8 років живе без своєї молодості. Я спілкуюся теж із молодими людьми, і вони постійно мені в один голос всі кажуть, що без комендантської години, ну, це буде життя. Без постійних оцих п'яних росіян, які там стоять і приїжджають, їм щось не подобається. Бо, знаєте, ми завжди себе вважали дуже схожими народом, да, росіяни, українців. Ну, може це там з радянських часів пішла така у нас, як то кажуть, думка. Але ті люди, які проживали в окупації всі 8 років, вони дуже чітко бачать різницю між українцями і росіянами. І вони дуже чітко бачать те життя, яке було до 2014 року, і вони дуже гарно бачать те життя в Донецьку, яке відбувається зараз, коли там, по суті, зараз беззаконня. І, як мені нещодавно моя знайома сказала, що якщо в Херсоні так радуються Збройним силам України і поверненню того життя, то представте, як ми в Донецьку будемо радуватися поверненню того життя, ну, хай те життя, яке хоч частково нагадувало 2014 рік. Так, останні. Може навіть так, пане Віталію, 12-й, коли Донецьк також приймав чемпіонати так з футболу, і місто просто тоді розквітло, було дуже сучасним, дуже привітним, дуже гостинним. І будемо, ну що ж, будемо повертати ми це все. Звичайно, що так, як раніше, вже не буде, ну, але будемо будувати нове життя в українському Донецьку. Вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Кажу вам, до нових зустрічей в нашому ефірі. Глядачам нагадую, Віталій Овчаренко, донецький блогер, а також боєць Збройних сил України, до нас долучився.